Слава Україні! Гра хоч і була товариських, несла характер, але які емоції після гри, що можете сказати? Які враження залишило? Та весело, дуже гарні враження, бо перемога – це є перемога, і після неї не може бути сумно. Тому враження хороші. Що ж, подякуємо вам подальшому наступних перемог і гарних вражень від гри. Дякую.